Дорогі брати і сестри, бажання мого серця разом зі всіма вами в цей час прославити нашого Господа Ісуса Христа і сказати слава Богові. Добрий час ми маємо від Господа, щоби знову в цей вечір бути в домі молитвеному. Дії святих апостолів, 9 розділ, 31 вірші каже: «А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого». Дуже така приємна, така хороша характеристика за ці церкви каже: «Мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповняючись Духом Святим, втішаючись Духом Святим». Як я хотів би, щоб кожен з нас, щоб наша церква була така, мала мир, будуючись, ходячи в страсі Господньому, і щоб ми сповнялися Духом Святим. Яке благословіння тоді було б для нас, для наших душ, коли ми зіходимося, збираємося на цьому місці, і коли ми схиляємося коліна, коли мир в наших серцях, коли ми збудовуємося Словом Господнім, яке говориться на цьому місці, коли Господь говорить, і ми перед Ним в страсі, перед Його святим лицем, і Дух Святий сходить на Його народ. Як було приємно тоді перебувати в такій церкві, в церкві живій, як ми співаємо: «О друг, іди в церкву живую, там мир обретеш». Як я хочу, щоб в нас цей вечір, коли ми маємо цей добрий час перед Божим лицем, нам дійсно відчути Боже благословіння, щоб той мир він почив в наших серцях, і щоб Дух Святий робив свою працю, щоб нам втішатися в Слові Його. Читаю місце Старого Заповіту, книга Ісуса Навина. Відоме місце, історія відома для нас. 6 розділ, 18 віршик. «Та тільки стережіться заклятого, щоб ви самі не стали закляттям, і не взяли заклятого, і щоб тим не завели Ізраїлевого табору під закляття, і не довели його до нещастя». Перед цим ми читаємо це історія, коли ізраїльський народ ішов, і Господь дав Єрихон в їхню руку. Коли Господь їм повелів, каже: «Шість день обійдіть поразу кожного дня, і на сьомий день обійдіть сім раз, і засурмите, закричете, і я віддам Єрихон вашу руку». І так сталося. Але Господь давав условия, щоб ніхто нічого не брав із заклятого. Але ми читаємо далі в сьомому розділі, коли вже вони здобули це місто, коли вони те все закляте було в тому місці, вони здобули те місто, але ми читаємо, що в сьомому розділі, коли Ісус Навин послав послів, щоб вивідати про те маленьке місто Ай, щоб здобути те місто. І коли він послав тих послів, вони пішли, вивідали, прийшли назад і кажуть: «Давайте краще зачитаємо із другого віршка. І послав Ісус мужів з Єрихону, Ай, що при Бет-Евені на схід від Бет-Елу, і сказав до них, говорячи: «Підіть і вивідайте цей край». І пішли ті мужі, і вивідали той Ай. І вернулися вони до Ісуса, та й сказали до Нього: «Нехай не йде весь народ, коло 2000 люду або коло 3000 люду, нехай вийдуть і поб'ють Ай. Не труди всього народу туди, бо ті вороги нечислені». І пішли туди з народу коло 3000 люду, та вони повтікали перед айськими людьми. І айські люди повибивали з них коло 36 чоловік, та й гнали їх сперед брами аж до Шеарвім, і розбили їх на узбіччі гори, і охляло серце народу, та й стало, як вода. І роздер Ісус одежу свою, та й упав на обличчя своє на землю перед Господнім ковчегом, і лежав аж до вечора він та Ізраїльові старші, посипали порохом свою голову. І сказав Ісус: «Ах, владико Господи, для чого ти конче перепровадив цей народ через Йордан, щоб дати нас…» І так далі. Не буду я далі читати цю всю історію. Він каже: «Господи, для чого ти нас перепровадив по цей бік? Краще б ми там осталися, по той бік Йордану. Зараз з нас будуть насміхатися, як почують ханаянини, що скажуть.
Але Господь каже: Ісус, устань, пощо ти падаєш на обличчя своє? Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли заклятого, а також крали і обманювали, і клали поміж свої речі. Ісус, коли побачив те, що пішов цей, послав цих 3000 чоловік на те маленьке місто Ай, в їхніх очах вони прийшли, вивідали перед цим тільки, вони прийшли на Єрихон, велике місто, мури, але Господь віддав те місто в руки їхні. І коли вони побачили це маленьке місто Ай, кажуть, цар до Ісуса Навина, кажуть, не труди народ, 2-3 тисяч людей хватить, каже, ті вороги нечислені. Але не було, бо Бог вже тоді вже не був з ними, не пішов, коли він післав цих 3000 людей, Бог вже не пішов з ними, тому що там, в Єрихоні, Ахан взяв закляте в собі. Він взяв того шинарського плаща, те срібло, те золото, і сховав там в своєму шатрі, під низом закопав. І ніхто, кажеться, не знав, тільки Ахан. І пішов народ, щоб здобути Ай. Уви, але не могли вони здобути. Бог не пішов з ними, не було Бога з ними. Закляте було в народі. І коли Ісус прийшов, цей народ вернувся, не здобули це місто. Ісус Навин роздирає свою одежу і падає, і каже, Господи, для чого ти нас привів сюди? Чому? І почав він жалітися до Господа. Але Ісус каже, Господь каже до Ісуса, каже, устань. Каже, в народі є гріх. Ізраїль зрішив, Ізраїль взяв заклятий звідти, з Єрихону там. І вивідай. І ми читаємо, 13-й вірш каже, устань, освяти народ, та й скажеш, освятіться на завтра, бо так сказав Господь Бог Ізраїлів, закляте серед тебе Ізраїлю, ти не зможеш устояти перед своїми ворогами, аж доки ви не викинете з-поміж себе того заклятого. 20-й вірш, і відповів Ахан до Ісуса, та й сказав, дійсно згрішив я Господеві, Богові Ізраїля, і зробив так та так, і побачив я в здобичі одного доброго шинарського плаща, і 200 шеклів срібла, і одного золотого зливка, 50 шеклів вага його, і забажав я їх, і взяв їх, і ось вони сховані в землі всередині намету мого, а срібло під ним. І тоді ми знаємо цю кінцеву історію, коли вони взяли це все, що він взяв, взяли синів його, дочок його, і повели їх туди, і їх там побили камнями. Але коли ми читаємо, що Ісус, Господь каже до Ісуса, каже, закляти в народі. Каже, Ізраїль згрішив, каже, і вони переступили мого заповіта. Каже, це Ахан, Ісус сказав, не беріть нічого із Єрихону, не беріть. Те є закляте, не беріть з чужого народу. Господь нам дасть побєду. На 7-й день явно Господь явив своє чудо, і вони війшли в Єрихон і взяли, здобули його. Але Ахан, він там побачив те, і взяв для себе того шинарського плаща, те золото, срібло, і він взяв для себе і сховав його. Ніхто не знав, але Бог все бачив. І через одного чоловіка, через Ахана, благословіння Господнє вже не було, коли вони пішли на Ай. Вже Господня рука не була з ними, коли вони пішли, щоб взяти те маленьке місто, де вони самі кажуть, тільки нам 3000 чоловік хватить, і Господь віддасть їх у наші руки. Але вони не знали, що Господь вже не пішов з ними, тому що було закляте в стані. Я так роздумував над цим, над цією історією. Дійсно, Ахан взяв те закляте. Каже, Ахан, ну чому ж, брати? Бачиш, побіду Господь дає. Ісус наставив, що Господь сказав Ісусу, він передав, не беріть нічого звідти, але він взяв. І прийшло це закляття, пройшло це закляття і на сімейство його. Я роздумав над цим часом, яким ми живемо, за церкву нашу, за церкву в цілому, церква Ісуса Христа. Ми так багато молимося цей останній час, щоб Господь благословив, щоб ми могли ще збиратися, щоб ми могли ще бути в Домі Божому. Бо нам приємно бути в Домі Божому. Ми приходимо, вечірній час, там наша душа віддихає, ми чуємо Слово Боже,
Ми наслаждаємося Словом Божим, ми утішаємося Духом Святим, і нам є приємно. І ми завжди молимося: Господи, розруй замисли ворожі, дай, щоб нам ще збиратися в мирному, тихому, спокійному часі. Але коли я роздумав над цим місцем Слова Божого, Ахан був один чоловік зі стану, який взяв те, що не можна було брати. Те, що Господь заповів, каже: не бери. Я роздумав над своїм життям, над нашою церквою, думаю: Господи, благослови церкву нашу, прибувай з нами служіння наше, благословляй, і завжди молитва наша до Господа така. Але я б хотів би, щоб кожен з нас, ми в собі провірили себе, кожен самого. Ми знаємо свої поступки. Ми знаємо, що ми де зробили. Ми знаємо, як ми де поступили. Можливо, ніхто не знає. Ніхто не знав, що Ахан щось взяв із заклятого. Можливо, в нашому житті ніхто цього не знає. Що ми взяли? Можливо, щось з цього світу. Та той шинайський плащ, або те золото, срібло, і сховали собі. І ніхто не знає. І, можливо, потім проходить життя. І ми питаємо: Господи, ну чому так сталося? Чому ти нас привів до цього часу? Ну чому те чи інше проїсходить в житті моєму? Чому ти не благословляєш? Ми буваємо, задаємо, можливо, питання: чому ти не благословляєш? Коли я приходжу в дім молитви, коли ми в церкві збираємося, чому твого благословіння немає? Але, можливо, там, глибоко в серці, ми знаємо те, що ми колись взяли із Єрихону, можливо, з цього світу, і заховали собі. Воно є закляте, бо воно перед Богом є мерзость, можливо, те, що Бог ненавидить, те, що Бог не хоче, щоб ми мали в своєму житті. І Господь не може благословити. І тоді ми задаємось питанням: чому, Господи? А Господь тоді каже: гріх в народі. Я б хотів би, щоб кожен з нас, ми провірили своє життя. Я думаю, що ми проходимо своє життя завжди. Ми стараємося освящатися, жити чисто перед Господнім лицем. Але як нагадування для нас Слово Боже говорить, я б хотів би, щоб кожен з нас завжди провіряли себе. І в цей вечір, коли ми є в Домі Господньому, щоб ми провірили себе. Тому що ми хочемо, щоб Господь благословив, щоб Божа благодать зливалася, так як в тій церкві, де був мир, де вони ходили перед Божим лицем в страсті, там вони втішалися Духом Святим. Я пригадую історію Старого Заповіту, коли Яков, він йшов до Лавана, і він там зустрів Господа. І там, де драбина була, він сказав: дійсно, це місце є. Я зачитаю Буття. Розділ 28, 17 вірш. І злякався він і сказав: яке страшне оце місце, це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна. І далі він сказав: я обіцяю, що коли, якщо ти пошлеш все в житті моєму, даси хліб їсти та одежу вдягнутися, і я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом. І цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим. І з усього, що ти даси, ти мені даси щодо до святині, там дам десятину тобі. І ми читаємо, коли Яків вертався вже своїм сімейством, своєю родиною, і коли він переходив той потік, щоб і перед тим, як принести жертву Богові, він сказав до своїх, каже: освятіться, познімайте ці одежі, передягніться, зніміть те з вас, все із вас. І каже: тому що ми йдемо на встречу з Богом. Ми йдемо принести жертву Богові. Як я хотів би, щоб в нашому житті, коли ми йдемо перед Боже лице, ми продивилися своє життя, ми йдемо перед живого Бога, перед святого Бога, який не терпить беззаконня. І що в нашому житті? Чи дійсно ми можемо з чистим серцем, ми можемо принести жертву Богові, і Він прийме жертву нашу? Чи може слава Божа явитися, коли ми церкву, жертву нашу приносимо перед Його святим лицем? Як я хотів би, щоб кожен з нас дійсно перевіряв кожен самого себе, і від того наша церква буде збудовуватись, коли в наших сім'ях буде мир, коли благословіння буде, коли в нас в сім'ях буде те, що Господь хоче, коли в нас не буде щось з цього світу, то ми прийдемо в церкву Божу, і як одна сім'я перед Господнім лицем ми можемо принести жертву хвали для Господа, і тоді слава Господня буде являтися. Я пригадую, коли Соломон, він звершав свою молитву за храм той, який вони построїли. І він такі слова сказав: «Да будуть очі твої отверсти на храм сей день і ночь». І він тоді каже, коли ми впадемо чи прогрішимося,
простити провини наші в домі цьому, де ми будемо збиратися, нехай прощення від Тебе прийде, коли хто схилить свої коліна перед Тобою, Ти помилуй і сохрани. І нехай і там 36 віршик пише такі слова. Коли замкнеться небо і не буде дощу, бо прогрішаться тобі, то коли знову вони помоляться на цьому місці і будуть славити ім'я Твоє і від гріха свого відвернуться, бо Ти будеш їх покоряти, то Ти почуєш на небесах і простиш гріх своїх рабів та народу свого Ізраїля, бо покажеш їм ту дорогу, добру дорогу, якою вони підуть, і Ти даси дощ на свій край, якого Ти дав своєму народові над спадщину. Каже, і тоді, коли народ прийде і освятиться перед Тобою, і Ти їх простиш, каже, і Ти даси дощ на край цей. Як я хотів би, щоб кожен з нас, коли ми приходимо перед Боже лице, в цей дні молитви, який був посвячений для Господа, щоб ми, як Церква Ісуса Христа, ми схиляли свої коліна тут і получали прощення, получали утіху для нас, для серця нашого. І тоді Господь буде зливати свої благословіння, тоді Господь буде зливати дощ свій. І коли ми будемо дійсно чисті перед Господнім лицем, тоді слава Господня буде являтися. Коли між нами, ми не будемо через нас, Я не хотів би, щоб через нас не являлася слава Господня, щоб ми не були притновенням, так як Ахан. Через Ахана цей народ не получив перемогу. Я б не хотів би, щоб хтось з нас. Ми були б цим приткновенням. Я б хотів би, щоб ми кожен себе провіряли, коли ми приходимо в Церкву Божу, щоб нам получати ті благословіння, щоб коли слава Божа являється, щоб нам дійсно бачити ту славу Божу в церкві Його. І Господь сказав в свій час, каже, я побудую церкву, і ворота ада не здолають її. Господь побудував церкву нашу, і Він не дасть, щоб ворог побідив, Він буде берегти, але нам потрібно перед Його святим лицем жити в чистоті і святості, щоб ми ходили перед Його святим лицем в чистоті і святості. Нехай нам Господь цьому допоможе і благословить нас. Нехай наша молитва буде перед Божим лицем. Боже, зглянься на церкву нашою, благослови, нехай дощ Твоєї благодаті зливається, і нехай Твоя благодать буде в народі Твоєму, щоб ми, як Церква Ісуса Христа, яка ждемо Ісуса Христа, яка ждемо Його приходу, щоб ми сповнялися Духом Святим, щоб ми в чистоті прийшли перед Боже лице. Нехай благословить нас Господь. Схиляємо коліна і молимось. Амінь.